адже кіборг, заступник громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО Сергій Госіді, як ми вже й казали, до нашої студії сьогодні завітав. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Отже, перше питання хочу задати. Ну, от ви брали участь у бойових діях, у захисті Донецького аеропорту. Що вас наштовхнуло на те, щоб взяти у цьому участь, щоб так от кинути усе, то так і піти на війну, то захищати Україну? Розкажіть та вашу так, вашу історію. Як ну вже трошки відео було, да, але перш за все, коли закінчивши школу, я вступив до Сухомлинського, до інституту, де кафедра військової підготовки. І пішов, звичайно, на військового офіцера запасу. До цього я мріяв бути військовим. Тому історія повільно-повільно підводила мене до того, що я буду військовим. І якщо ти вже військовий, я служив строкову службу, коли мені виповнилось 18 років, я пішов за призовом служити до армії. Прийшовши, я хотів попробувати вище себе стати офіцером, тому я пішов на кафедру, отримав військову освіту, пішов працювати в школу. Але ж школа є школа, діти, виховання, війна. Я не можу, якщо ти вже є вчитель, якщо ти є військовий, то ти повинен захищати і особистим прикладом подавати своє, що ось я вчу, але особистий приклад я і захищаю. Тому вона почалась військовим, і чому я пішов, ще коли я був в школу закінчував і пішов далі служити. Наскільки я знаю, то у вас є особистий приклад в вашій родині, у вас дідусь воював. Да, Розкажіть про бойові подвиги своєї родини, дідуся. Я знаю, що вони є прикладом вас для того, що... Є. У мене два моїх дідуся, один зі сторони батька, один зі сторони мами, приймали участь у Другій світовій війні. Дідусь зі сторони батька, він помер, коли я був маленький, 2 роки, тому я не дуже його пам'ятаю і що він розповідав. Але я гарно пам'ятаю, як дідусь зі сторони мами, наш Попов Олександр Іванович, він був помічник кулеметника, і він завжди розповідав, звичайно, 9 травня, дідусь трошки прийме 100 грам фронтових і розповідає, як він воював з кулеметом, як він допомагав, як він наступав. Нам завжди було цікаво. Не стільки, це все як дід розповідав, він у нас грав на акордіоні, він співав фронтові пісні, він був такий дуже цікавий, його приклад, його ці історії, як вони, їх два було брати, він і рідний брат, близнюк, і вони разом пішли на війну, як вони воювали, як вони прийшли, він був до війни в пожежній частині. І він пішов з пожежників. Тобто він завжди нас захищав. Хлопці, ви ж обережно з вогнем, ви ж сірники ховав від нас, від це все нас наставляв, як правильно, щоб не здається хату не спаліть, ще щось, бо ми малі гуляли біля нього. От для мене приклад це є дідусь, який зі сторони мами. Він завжди це все в мене фотки, ордена і медалі. Я зробив рамочку, де всі його нагороди, фотокартки. Дідусь зі сторони батька. Він був десантником, так як я, бачите, пішло. Як склалося. Так склалося, в нього більше 100 прыжків з парашутом було. Він після війни працював військовим комісарем. Він при селі, він і молодь також збирав, так як я був вчителем НВП, збирав молодь, возив до військкомату, займався призом. Історія повторюється через покоління. Тато мій, звичайно, строкову службу відслужив, а дідусь більший був, займався цим всім. Тепер я, як мій дідусь. Я його менше знаю, але ось його... Але повторюєте історію, так? От така ось є вона. Сергій, ось 8 травня, День пам'яті і примирення. Що для вас особисто означає 8 травня? Для мене це пам'ять, звичайно, мої діди, які ми... Вшановуємо їх. Ми згадуємо, досить в нас є багато фотокарток. У нас залишилось відео, де ми знімали дідуся і бабусю, коли ми ходили до пам'ятника на 9 травня, де вони мене бабуся вчила віршики, розповідала, дідусь там щось сказав. І нам цікаво згадати їх. Вони більш приймали в цих бойових діях участь. Нам цікаво їх згадати, що вони говорили, їхні фотокартки, згадуємо історії, все, що з цим пов'язано. Тобто це сімейне для нас таке. Воно є свято, тому що ми приємно згадуємо наших бабушок, дідушок. А
як в глобальному масштабі війна – це завжди пам'ять, це скорбота по тим загиблим, тому що навіть в моєму селі, да, є стели, де фамілії гусіді, ті, хто приймав участь, мої дідусь, ну, прадідусі, дідусі, дядьки, які приймали участь, і це є скорбота за загиблими. Так само, як і в Каменобалки, де дідусь похований зі сторони мами, там теж є попові, і хто приймав участь, ну, звичайно, це коли поминальний день після Пасхи, ми туди підходимо. Я особисто з головою сільської ради, ми обгородили, привели до ладу місце поховання захисників, які загинули на території нашого села. Це згадується, це пам'ять для мене. Ви брали участь у бойових діях, складних діях. Ну, щоб про це говорити, якщо ми там не були, ви були цього свідком. Восени 2015 року ви були демобілізовані, повернулися. Що для вас змінилося? От після того, як ви повернулися зі Сходу, можливо, якісь пріоритети у вас з'явилися, змінилися? От розкажіть про це. Так. Це пріоритети повні. Зміни кардинальні, тому що війна, вона повертає нас іншими. Вона кожного, хто пішов на війну, повертається по-іншому. Інші погляди. Мої погляди – це молодь, це діти, тому що я хочу сказати, що в моєму взводі були хлопці від 20 до 55, тобто вік різний. І саме те, як старше покоління покаже молодому поколінню, як треба себе вести, як треба воювати, як треба, ну, захищати нашу державу, тому я вже, маючи досвід, поступово, потихеньку передаю цей досвід молодому також поколінню. А це що? Це школа, це викладання в університеті, в школі, діти, громадська робота, тому що, ну, є в мене така харизма з людьми спілкуватися, з молоддю, це все допомагає вирішити багато питань. Тому що якщо я можу чимось допомогти, в межах школи, в межах міста, в межах нашої Миколаївської області я цим роблю. Тобто всі патріотичні заходи, змагання, є в мене кружки, де дітки ходять, де їм цікаво постріляти, туризм, вивчення історії, вивчення рідного краю, тому що змінилась моя мова, до цього я... Так, а зараз кожен українець повинен вдосконалювати ту свою рідну мову українську. Я намагаюся постійно це робити. Дітей до цього привчаю. Привчаю любити, ну, свою землю, територію, історію, звичайно. Звідки в нас це все. Прищеплення традицій, навіть, ну, звідки в нас пішло козацтво, козацькі змагання впроваджуємо в школі, військові. Це все дуже цікаво і воно... приємно для роботи. І хлопцям, побратимам, це все, я їх залучаю, тому що... Яким? Чином по своїй громадському? Так, да. В нас проходять змагання, нам треба судді. І коли ми кажемо, хлопці, ну, хто може приймати участь як керівник на навчальному місці? До вас прийдуть дітки, вам треба зробити те-то і те-то. Молодь погоджується, є, ну, трошки молодші мене, трошки старші, але всім цікаво. Цікаво є... Дідьки, які вже як мені в батьки годяться, коли треба прийти, тоді добре, я постараюся, але прийти, ну, це повернення до того, щоб побачити, для кого ми захищали державу, для кого ми воювали, це глянути дітям в очі. Це завжди цікаво, тим паче, що зараз ми працюємо над проектами, де ми хочемо залучити, привезти дітей з прифронтової зони. Ми говорили, де зі станиці Луганської, зараз іде, що ми їх на оздоровлення до нас привеземо. Для них буде програма екскурсій по Миколаєву, праця з психологами, спілкування з побратимами, з тими, хто там був. Це поєднання, це об'єднання України, що нема в нас, да, різної України, вона одна, схід, захід, юг, це все ми об'єднуємо, це така робота. Планів багато, і створення військових, наразі працюємо створити табір військовий, де учні, які, ну, трішки ходили на кружки, мають хоч невеличку підготовку, таку, ну, спеціальну, туристичну, їм цікаво побачити себе як майбутнього захисника. Давайте, думаємо, зробимо для них табір, де на 10-12 днів з елементами військової підготовки, форми, тобто є бажаючі. Ой, і, ну, в нас такого немало, в Миколаїві немає. Практично, ну, немає. Практично немає, десь є мілкі локації. Спитати, от ви викладаєте, так, от діти, наскільки вони зараз приймають цю історію, от як вони сприймають ваші історії? Дуже цікаво.
ну, вони слухають, але ну, їм важко, їм треба розповідати і показувати, uh-huh. щоб вони і бачили, і чули. Тому що одне, що ти розповіш, а друге ви показували по відео, де в мене є куточок з моїми фотокартками, з альбомами, вони підходять і дивляться. Тому що коли я розповідаю це одне, коли вони побачили це все, це інше. Я їм відео включаю, і вони можуть порівняти це, поставити. Це ось є. А військові ці всі, да, ви кажете, мало, ну, та й держава, і місто підтримує мало. Наразі буде зустріч, ну, з мером, з людьми, які вирішують, то треба їм розповідати, тому що все залежить від фінансування, то скільки місто виділить коштів на такі проекти військово-патріотичні, так і ми можемо рухатись далі. Сергій, ви такий, скажу, можна так, вже яскравий приклад, да, от бійця, який повернувся зі сходу, і у вас величезний досвід, дайте пораду, як не втратити себе тим хлопцям, які повертаються зі сходу, з бойових дій, тому що ви сказали, що це дійсно змінює, і не кожен може отак повернутися до свого життя, яке було до війни. От дайте пораду. Є. Значить, порада хлопцям. Хлопці, в нас є наша організація. В нас в Миколаєві є фонд соціального захисту, який і направлений на підтримку. Звертайтесь до фонду соціального захисту, де побратими, тому що є дуже багато психологічних програм. Абсолютно, є так. Оздоровлення, проекти щодо оздоровлення, де кожен може поїхати відпочити, поспілкуватись з побратимами своїми, з психологами, пройти. В нас є арт-терапія, тобто шляхи адаптації військового, який повернувся до цивільного життя, багато. Угу. Треба тільки захотіти, а ми прийдемо. Ми нав'язатись, я маю як ну, громадська організація, як психолог, ми не можемо. Якщо людина сама прийде і скаже, хлопці, мені допоможіть, мені треба допомога, ми допоможемо. Треба першим зробити, невеличкий, але це перший крок. І ми, і воно піде, ми, у нас велика команда, брат, ми одразу обхватимо і ну, вже будемо тримати. Треба, ну це невелике, як в наступ піти. Саме важко підняти себе і піти в наступ, подолати оцей страх. Угу. Перший крок зробити. А далі воно піде, тому що команда, колектив у нас працює, воно буде легше. От хлопці, перший крок за вами, йдіть вперед, а ми вас підтримуємо. А ми вам щиро дякуємо. Дякуємо, що завітали. Я хочу пригадати слова, коли народна артистка Ада Роговця вручала вам почесний знак за оборону Донецького репорту. Вона сказала, що на таких, як ви, має рівнятися вся українська молодь. І от з такими, як ви, дякую. Буде наше майбутнє. Ми вам хочемо подякувати за те, що оберігаєте нашу країну, допомагаєте нашій країні. Від того, що завдяки вам ми спимо спокійно. Дякуємо вам. Дякую. Це був Сергій Гусейді. Сергій Гусейді, так, кіберг, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Дякуємо вам. Дійсно, приклад для наслідування.